Врятуйте кошеня. Із таким закликом мешканці будинку в Курському мікрорайоні 5 діб поспіль зверталися до пожежників та комунальників. Тварина застрягла на верхівці тополі і не могла самостійно вибратися, але екстрені служби знімати її відмовилися. У відчаї городяни звернулися до журналістів АТВ, які оголосили справжню рятувальну операцію. Редакція ТВ звернулася за допомогою до альпіністів, що спеціалізуються на висотних роботах. Один з них, Валентин Дяченко, береться рятувати тварину. По приїзду хлопець оцінює складність операції. На тополі вже п'ятий день поспіль сидить чорне кошеня, а знизу зграє собак, яка, напевно, і загнала бідолаху на верхівку дерева. Мешканці навколишніх будинків зізнаються, мовчки дивитися, як помирає тварина, не могли. У нас просто ребенок є, який, як побачив, що кот сидить, дуже, просто цю ночь просто вона не спала. Утром проснулась, ти дзвони хоч куди, щоб приїхали і нашого кота спасли. У нас просто раніше був кот, а ребенок дуже любить котів. Во всі служби міста обращалась, і МЧС, і ЖЕКи всі дзвонила, також і служби підтримки животних. Вот, ну, всі відказали, скажімо так. На альпініста закріплюємо спеціальну камеру, яка дає змогу показати усю небезпечність цієї, здавалося б, легкої задачі. Кошеня, побачивши, що до нього наближається людина, забирається вище. На щастя, у Валентина Дяченка великий досвід з проведення таких операцій. Ну, сама велика складність, мабуть, що це животне, тобто налякане животне, це ще хуже. Як правило, в руки не даються, тому що ну, це сьогодні це єдиничний случай. Обично либо бросаються, либо спригують. Іспугане животне, воно непредсказуємо. З камери, закріпленої на плечі Валентина, видно, чи не увесь мікрорайон. Висота більше 15 метрів. Альпініст хапає кошеня за загривок, ризикуючи зірватись, саджає до рюкзаку і бережно спускає. На землі сміливця чекають справжні овації. Рюкзак із кошеням родина, що ініціювала рятування, несе до квартири. Незважаючи на стрес, тварина жваво бігає кімнатою. Тимчасові ж господарі щиро дякують за небайдужість, яка, сподіваються, стане справжнім прикладом для їх маленької доньки. Ігор Сільцов, Володимир Спасьонов, АТВ.